Понад 180 тисяч гривень вдалося зібрати під час всеукраїнського благодійного марафону «Врятуємо життя разом», що нещодавно, гучно та яскраво відбувся у кіноконцертній залі «Ювілейний». Всі кошти передані на придбання необхідного обладнання для онкогематологічного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні. Це діло, яке ми з вами зробили разом, це є богоугодне діло, це є милосердя. І добре, що ми показали разом, що ми така потужна сила, і ми не стоїмо в стороні, і будемо і далі допомагати нашим дітям. Об'єднати в такому необхідному благочинному заході вдалося понад 110 шкільних та дошкільних навчальних закладів міста і передмість, а ще відомих зірок не лише Херсона, а й всієї України, які понад 3 години дивували своїми талантами. Я дуже вам дякую за те, що ми разом усі, і це діти, і це управління освіти, школи, садочки, підприємці, лікарі, потужна команда Херсонщини, артисти, Ліза Волощенко, батько її. Всі ми разом зробили таку добру справу. І мені дуже хотілося, щоб усі люди долучилися до цієї акції, тому що ми повинні показувати батькам, які сьогодні знаходяться в такому тяжкому становищі, ми повинні показувати, що вони сьогодні не одні. Паралельно із підготовкою до концерту організатори підготували для глядачів і цікаву ярмарку, під час якої низка навчальних закладів продавали різноманітні поробки та змогли зібрати понад 46 тисяч гривень. Від продажу квитків вдалося виручити втричі більше та купити навіть не один шприцевий інфозомат, як збиралися організатори, а цілих 3. Зараз це обладнання вже в роботі та рятує життя онкохворих діток. Сьогодні ми приїхали до нашої клінічної лікарні, де вже придбано за ті кошти, які зібрали люди, це іменно зібрали наші херсонці, ви зібрали оці 180 тисяч від цієї акції. І завдяки вашій допомозі, це підприємці, це артисти, це велика потужна команда херсонців, які долучилися до цієї акції. І ми сьогодні маємо 3 нових інфузомата в дитячій клінічній лікарні. Саме таких інфузоматів вкрай не вистачало у Херсонській обласній дитячій клінічній лікарні. Прилад дозує і крапає точну кількість ліків маленьким онкохворим пацієнтам. Тож батьки дуже вдячні тим, хто долучився до цієї допомоги. Якщо 20 лет назад мы пользовались обычными капельницами, и сестра считала на раз, два, три, на раз, два, три каплю, то сегодня мы, включая этот аппарат в электрическую сеть, и в нем, в частности, кстати, есть аккумуляторы, которые в случае выключения света будут продолжать вводить медикаменты. И очень важно, что медикамент этот будет поступать в течение суток равномерно, не вызывая серйозної інтоксикації організму. Ми вдячні людям, які зібралися, щоб підтримати наших дітей, які поспівчували, можна сказати, нам. Зібрали кошти, зробили такий концерт, щоб купити апарати, щоб нашим дітям було лічитися. Тому що апаратів мало, дітям не вистачає, а зараз, коли вони придбали ще апаратів, тому кожна дитина може спокійно приймати лікування. Ініціатор благочинного марафону Юрій Рожков запевнив, подібні проекти обов'язково будуть продовжуватись, адже завдяки небайдужим людям, онкохворих дітей та їх батьків з'являється віра у швидке одужання та віра у добро, яке завжди перемагає.